Підозра та три нові епізоди для Ігоря Копійки. Прокурор Тарас Дунас повідомив про те, що розслідування стосовно депутата міської ради та інших фігурантів буде завершено, а найближчим часом обвинувальний акт скерують до суду. Нагадаємо, що 15 січня в Миколаєві співробітники поліції затримали депутата Миколаївської міської ради від опозиційного блоку Ігоря Копійку та ще чотирьох людей. Мотив – давання хабара прокурору в розмірі 250 тисяч гривень. Крім того, їм інкримінують розкрадання бюджетних коштів. Заводський районний суд заарештував Ігоря Копійку терміном на 2 місяці з правом внесення застави в розмірі 1 мільйон 57 тисяч гривень. Застава була внесена і депутат опинився на волі. Вчора я йому пред'явив нову підозру, додав ще 3 епізоди скоєння злочинів, пов'язаних з ремонтом комунального майна. І як казав процесуальний керівник, до кінця цього тижня вони вийдуть на виконання статті 290 розкриття матеріалів справи і передачі справи суду.